Вже кілька років у селі Синевирська Поляна існує страусина ферма. Створити щось нове та цікаве для туристів вирішив місцевий житель пан Іван. Ідея зародилася, я поїхав якось із жінкою у Закарпатську область, на страусину ферму, і там побачив страусів. Ми купили маленьких дитинчаток, за одне страусятко ми дали 100 євро. З маленьких ми їх самі виростили. За характером ці птахи досить непередбачувані, проте допитливі та доброзичливі. Характер дуже непередбачуваний, так як, наприклад, ви прийшли на екскурсію, треба всі речі, от навіть цепочку, що у вас блиститься, все треба акуратно, окуляри, бо він дуже такий цікавий, знаєте, він всім цікавиться, йому все цікаво попробувати. На цій фермі є страуси трьох видів. Є африканська, є австралійська ему і є один самець нанду. Нам його подарували, так як оскільки у чоловіка були три, залишився один від старості, і нам його подарували, щоб йому не було скучно. Африканські в нас є дві сім'ї і одна сім'я ему австралійська. Власник ферми розповідає, що дивуються туристи, коли бачать справжнє страусине яйце. Як відомо, воно у середньому 1,5 кілограми та є найбільшим серед птахів. Шкарлупа страусиного яйця має товщину 1-2 міліметри і є досить міцною. Одне яйце може важити від 1,5 до 2 кілограм. Одним яйцем може наїстися біля 10 чоловік. Насправді шкарлупа дуже сильна, навіть витримує вес людини до 100 кілограм. От я так можу стати ногою на нього, але не розіб'ється. І плюс його можна зберігати як сувенір. З часом на фермі з'явилися і унікальні білі павичі. Тож туристу тут є на що подивитися. Власники ферми кажуть, страуси як маленькі діти, тому щиро радіють кожному. Особливо люблять малечу. А якщо дітлахи приносять їм гостинці, то радості пернатих взагалі немає меж.